Вітаю вас, друзі! Цієї ночі, як і минулої, як і позаминулої, як і до того, українські дрони атакували так звану Російську Федерацію. И впрямь начнем с прилетов. Ну, к сожалению, в последние дни летит все больше в нашу сторону. Як росіяни б'ють по житлових будинках, то нічого страшного, а коли Україна атакує так звану Росію, то це жахливо. Опасно опять себя ведут в данной ситуации нацисты украинские. Під атакою українських дронів знову повторно опинився Волгоградський нафтопереробний завод, на якому почалася велика пожежа. Не знаю, видно, нет. Вон горит. Сгорание утечки нефтепродуктов на НПЗ в Волгоградской области из-за падения обломков беспилотника. Усе, як і розповідав Владимир Путін, росіяни хотіли двіжуху, вони її отримали. Буквально. Нам скучно. Застой. Хочется движухи. Такая движуха сегодня в районе, короче. И небо, оно то ярче, то и вот. Двіжуха така, як треба. І ще учора у Брянській Народній Республіці невідомі дрони атакували нафтоперекачувальну станцію Унеча, яка отримала серйозні пошкодження і загорілася. Разом із нею загорілася і Угорщина. Ага, Ни хрена себе. ну. Что-то взрывается. Вже сьогодні під ранок активна двіжуха дісталася і до Білгородської Народної Республіки, до її столиці, до самого Білгорода. До речі, зверніть увагу, тут написано «Огненна дуга», і в принципі так воно і є. А от у Ростові сьогодні вранці російські засоби радіоелектронної боротьби змусили невідомий дрон влучити у будинок, хоча він собі спокійно летів до військових об'єктів. Параплан. Та й з іншого боку, у мене є достовірна інформація, що у тому будинку була одночасно і секретна біолабораторія, і база іранських та північно-корейських бойовиків, тому все одно це було не дарма. Ви, напевно, помітили, що Україна посилює повітряні атаки проти так званої Росії напередодні зустрічі Владимира Путіна та Дональда Трампа. І ця зустріч має відбутися вже завтра. Ми зараз про це поговоримо, та спершу про найважливіше. Так що давайте закинемо на Росоріс. Продовжуйте донатити на Росоріс. Це неоцінима допомога війську. Реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Ми передусім закриваємо зараз потребу із Покровського напрямку, тому ваші 2 гривні вкрай потрібні. І дуже потрібна іще ваша підписка на мій канал. За підсумками вчорашніх новин може скластися враження, що Трамп поступово дає задньої. Він навіть схвильований тим, що про нього можуть думати американці у контексті завтрашньої зустрічі з Владимиром Путіним. Дурних людей, таких як Джон Болтон, який щойно сказав, що хоча зустріч відбувається на американській землі, Путін уже переміг. Що це взагалі таке? Ми виграємо у всьому. Я насправді із Болтоном погоджуюся, тим паче, що Трамп іще й зібрався звільняти Москву та Санкт-Петербург. Якби я звільнив Москву та Ленінград у рамках угоди з Росією, фейкові новини сказали б, що я уклав погану угоду. Американський президент змушений трохи виправдовуватися напередодні завтрашньої зустрічі, тому що підтримка України у Сполучених Штатах Америки і в тому числі серед виборців республіканської партії досі велика. Учора президент України Володимир Зеленський прибув до Німеччини, де разом із канцлером Шольцем спілкувався із Дональдом Трампом для того, щоб узгодити спільну позицію перед переговорами із Владимиром Путіним, і американський лідер назвав цю розмову досить хорошою і конструктивною. Ні, у нас була дуже хороша розмова. Він був на дзвінку. Президент Зеленський був на дзвінку. Я б оцінив її на 10. Ви знаєте, дуже дружня. Питання тільки у тому, за якою шкалою Трамп оцінює розмову із Зеленським. За 10-бальною чи, може, за 100-бальною. Хто його зна. Він також заявив, що, можливо, буде одразу потім іще одна зустріч із Владимиром Путіним. Можливо, побачення відбуватимуться частіше. Я б сказав, другу зустріч. Якщо перша пройде добре, ми швидко проведемо другу. Я б хотів зробити це майже одразу. І ми проведемо швидку другу зустріч
між Путіним, Зеленським і мною, якщо вони захочуть, щоб я був там. І тут же він сказав, що, можливо, другої зустрічі не буде, якщо Трамп буде бачити, що із Путіним неможливо домовитися, але я особисто переконаний, що незалежно від того, домовиться американський лідер із Путіним чи ні, все одно вони й далі будуть зустрічатися. Можливо, не буде другої зустрічі, тому що якщо я відчую, що недоцільно її проводити, тому що я не отримав відповіді, які нам потрібні, тоді ми не будемо проводити другу зустріч. Сам американський президент, очевидно, отримав сигнали від російської сторони напередодні цієї зустрічі, і він вже розуміє, що ні про що із Путіним домовитися не зможе. Не зможе він зупинити також і російські удари по цивільній українській інфраструктурі. Трамп сам про це каже. Чи вірите ви, що зможете переконати Путіна припинити бити по цивільних в Україні? Я вам скажу, я мав цю розмову з ним. Я мав багато хороших розмов з ним. Потім я повертаюся додому і бачу, що ракета влучила в будинок для літніх людей, або ракета влучила в багатоквартирний будинок, і люди лежать мертвими на вулиці. Тож, гадаю, відповідь на це – ні, тому що я мав цю розмову. Як я і казав, може скластися враження, що дещо змінилося у позиції американського президента. Можливо, він перевзувся або дав задню, але принаймні Макрон каже, що територіальні питання не будуть обговорюватися на зустрічі Путіна і Трампа. Друге, щодо якого все було дуже чітко висловлено президентом Трампом, це те, що територіальні питання, які стосуються України, не можуть бути предметом переговорів і будуть обговорюватися лише президентом України. І ще декілька днів тому Дональд Трамп казав, що територіальні питання будуть обговорюватися, щось буде обмінюватися, щось буде повертатися, щось буде віддаватися. Це дуже складно, але ми повернемо дещо, і ми отримаємо дещо буде обміняно, буде обмін територіями на користь обох. Ну, а тепер цього не буде. Можливо, напевно, теоретично, але це не точно. Трамп заявив європейським лідерам під час дзвінка у середу, що він не має наміру обговорювати будь-який можливий поділ території під час зустрічі з Владіміром Путіним. Він також каже, що збирається на зустрічі з Путіним говорити передусім про припинення вогню. Видання «Політико» навіть почало годувати своїх читачів копіумом, мовляв, Трамп може навіть надати Україні якісь там гарантії безпеки. Співрозмовники видання повідомили, що Сполучені Штати готові відіграти певну роль у наданні Україні засобів стримування майбутньої агресії Росії, якщо вдасться досягнути перемир'я. Одне із джерел уточнило, що Трамп візьме на себе таке зобов'язання тільки у випадку, якщо зусилля зі стримування здійснюватимуться не у рамках НАТО, тобто гарантії безпеки без гарантій безпеки. Чи означають вчорашні заяви Трампа, що він змінив свою позицію напередодні зустрічі з Владіміром Путіним? Далеко не факт. Ми із вами знаємо багато прикладів, як він починав говорити одне, а потім прямо протилежне. Я нагадаю, у лютому місяці він хвалив Зеленського, казав, що буде прекрасна зустріч. Я думаю, у нас буде дуже добра зустріч завтра, 11 годин. Я думаю, у нас буде дуже добра зустріч завтра вранці. А вже наступного дня відбулася та сама зустріч у овальному кабінеті, під час якої Джей Ді Венс і Трамп атакували президента України Володимира Зеленського. Що стосується позиції Російської Федерації, так званої, то вона не змінилася. Росіяни і далі вимагають, аби Україна подарувала так званій Росії свої території, і з Трампом теж не хоче обговорювати територіальні питання. Здесь, наверное, не нужно даже изобретать чего-то. Территориальное устройство Российской Федерации закреплено в Конституции нашей страны. Этим все сказано. Поэтому, что касается целей российской делегации в переговорах на Аляске, то они диктуются исключительно национальными интересами. Владімір Путін буде зустрічатися із Трампом не тільки для того, щоб тягнути час, а й для того, щоб показати, що він не у ізоляції. Тому він дійсно, як і казав Болтон, вже отримав перемогу. Владимир Путин является въездным в Соединенные Штаты. Мне это тоже приятно отметить, как любому другому депутату Государственной Думы, который давно уже не въездной. Ми не знаємо, чим закінчиться завтрашня зустріч Владіміра Путіна і Дональда Трампа. Я впевнений, що Трамп казатиме, що це була прекрасна і велична зустріч, але головне, щоб Аляска 2025 не перетворилася на Мюнхен 1938-го. Декілька слів тепер про ситуацію на фронті. Найтяжчою вона є на Покровсько-Добропільському напрямку, де росіянам вдалося просунутися
просунутися у глиб нашої оборони. Корпус Азов повідомляє про бойову роботу зі знищення противника на ділянці прориву, а деякі окупанти почали перевдягатися у цивільне. Є і узяті полонені. Зовут меня Тупицын Иван Анатольевич. Мне 28 лет. Приехал с Свердловской области, города Екатеринбурга. 132-я часть у меня. Ми за останні дні завдяки вашій допомозі кратно наростили поставки дронів на Покровський та Костянтинівський напрямки, хоча і до цього ми відправляли туди найбільшу кількість FPV камікадзе як на радіозв'язку, так і на оптоволокні, як звичайні, так і зенітні дрони для винищення російських розвід БПЛА. І завдяки вам ми не зупиняємося і щоденно продовжуємо забезпечувати наше військо найкращими засобами. Завдяки вам наші воїни за минулу добу отримали іще 440 нових FPV. Бажаю здоров'я. Ми бойова група «Самураї» ББС 117-ї окремої важкої механізованої бригади. Дякуємо спільноті Стерненка і самому пану Стерненку за чергову допомогу з 30 цифрових дронів «Шершень». Вони будуть знищувати ворожі крила в нашому небі, рятуючи життя. Продовжуйте донатити на Росоріс. Це неоцінима допомога війську. Слава Україні! Вітаємо! Ми підрозділ Роніни 65-ї окремої механізованої бригади Великий Луг. Хотів подякувати благодійному фонду спільноти Стерненка за надані 150 ударних дронів. Ці дрони будуть знищувати ворога на Запорізькому напрямку. Так що давайте закинемо на Русоріс. Та слава Україні! 420-й окремий батальйон безпілотних систем висловлює щиру вдячність спільноті Стерненка та самому пану Сергію за надані зенітні дрони, а саме «Стінгер» і «Дикі шершні». Частина з цих дронів вже працює. Небо над Україною повинно бути чистим. Слава Україні! Героям слава! Ми, бійці роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 117-ї бригади територіальної оборони, виконуємо завдання на Сумському напрямку. Хочемо вкотре висловити подяку спільноті Стерненка, а також особисто пану Сергію за надані 20 цифрових FPV-дронів, котрі допоможуть нам ефективніше нищити ворога в повітрі. Слава Україні! Героям слава! Ваша допомога відіграє колосальне значення, і наші воїни дуже чекають на нові поставки, тому продовжуйте й далі підтримувати Сили безпеки та оборони України, але все одно Україні вже зараз негайно потрібна велика армійська реформа, інакше ми просто не вистоїмо.